Да, снимаю бандиком. Буде відео ще сохраняється минут 15, як воно пише. Ну я не знаю, може, звісно, бреше. Не від мене завісить, як воно швидко буде. Все-таки куча всяких моментів. І діло ще плюс рендер, для того, щоб отримати стабілізацію відео. І думаю, ще буде заливатися минут 15 на YouTube. ВКонтакте вообще никакой у меня не сохраняя видео. Ну что сказать? Подожди чуть-чуть, блин. И, кстати, сегодня выйдет новая часть Димена. Димен 3. Серия на турнике. Короче, подивитесь вообще опупенно. Димен, как всегда, так жжет по полной. Да, наверное, сейчас батьки мои думают, что это я уже сходю с ума, чи що, сам з собою тут балакаю. Хренікась. Ну ладно, короче, подождіть, сейчас скоро відео, сейчас все виложим. Все буде чики-пуки.